Чехія подвоїла квоту на працевлаштування українців. Тепер за рік держава готова прийняти 40 тисяч наших заробітчан. Окрім того, чеський уряд затвердив особливий порядок винаймання українських працівників сільськогосподарської та харчової промисловості. Також чиновники обіцяють звернути увагу і на термін розгляду документів на робочу візу в консульствах. За даними чеського Мінпраці, наприкінці минулого року в країні працювало понад 120 тисяч наших співвітчизників.